Грубе порушення Росією державного суверенітету та територіальної цілісності України. МЗС України засудило незаконні вибори до Держдуми, які стартували сьогодні в Росії, а також в окупованому Криму та на Донбасі. У міністерстві відзначили, що це грубо порушує норми міжнародного права, а також суперечить статуту ООН і ряду резолюцій Генасамблеї ООН. Результати цих виборів не матимуть жодних юридичних наслідків, заявили в МЗС. Там закликали іноземні держави засудити незаконні дії Росії і заявити про невизнання результатів виборів і нелегітимність Державної думи РФ. Всі причетні до організації та проведення незаконного голосування у тимчасово окупованому Криму, а також організації участі в цих виборах громадян України з незаконно виданими паспортами громадянина РФ та тимчасово окуповані території в Донецькій і Луганській областях будуть нести відповідальність відповідно до законодавства України. Не брати участі у голосуванні на виборах до Держдуми, організованих в Криму, закликало представництво президента України в Автономній Республіці Крим. Там звернулися до міжнародного співтовариства з вимогою відреагувати на ці незаконні вибори та посилити через це тиск на Росію. У представництві також закликали не визнавати статус депутата Держдуми за тими, хто був обраний в окупованому Криму. Представництво разом з правоохоронними органами України відстежують та реагують на усі випадки участі в організації та проведенні незаконних виборів до Держдуми Росії на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, зокрема щодо так званих міжнародних спостерігачів та виборчих комісій. Відповідним діям буде надано правову оцінку компетентними органами, а в окремих випадках представництвом будуть надані пропозиції про застосування персональних, спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів, санкцій, у тому числі відповідне питання підніматиметься в рамках механізмів Кримської платформи. Попри протести, незаконні вибори до Російської думи стартували і в окупованому Криму. Відкрилися усі так звані виборчі дільниці. Вони працюватимуть упродовж 3 днів з 17 до 19 вересня. Пояснили це пандемією коронавірусу. На дільницях також відкрили пункти вакцинації. Відтак, той, хто долучиться до незаконних виборів, зможе ще й вколотися несертифікованим у світі препаратом «Спутник В». Голова Меджлісу Рефат Чубаров закликав жителів Криму бойкотувати таке голосування. За його словами, правляча партія «Єдина Росія» займатиметься домальовуванням власних рейтингів. Голова Меджлісу нагадав, що проведення виборів на окупованих територіях незаконне та є злочином. Kendi topraklarında istegenlerini yapsınlar. Хай вони на своїх землях роблять все, що захочуть, однак не на нашій батьківщині, не у нашому Криму. Ми ті, хто показали світу, що Росія окупант. На жодній виборчій дільниці не маємо йти та брати участь у голосуванні. Шановні співвітчизники, будьте вкрай уважні та почуйте мій заклик. Через неявку на виборах окупанти не зможуть завдати вам лиха. Щоб бути спокійним і не заплямовувати себе діями окупантів, оминайте ці вибори. Ці так звані вибори не визнають у світі, і ви також у цих злочинах не допомагайте окупантам. Çok dikkat olmanızı ister edim.